Сьогодні я вам розповім про 10 найкращих ігор, які повинні вийти до кінця 2025 року. І які, на мою думку, повинен чекати кожен шанувальник однокористувацьких пригод. А також я розклав ці ігри у власний топ. Але ваш, звісно ж, може кардинально відрізнятись. Тому свої варіанти пишіть в коментах. Ну і дай Боже, з вами Oldboy, а це найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово. Особливо дякую Елвуду. Star Wars Outlaws – це гра, яка, по моїм особистим відчуттям, є найцікавішим AAA-проєктом від Ubisoft за останні, мабуть що, 7 років. Виглядає ж Outlaws як ідейний послідовник скасованої 1313, тільки замість Корусанта в нас в розпорядженні цілі планети та польоти на космічних кораблях, а замість найманця, якого потім переробили на Бобу Фета, в нас найманка на ім'я Кей Вес, яка хоче почати нове життя і вплутується в небезпечну історію. До речі, про трагічну історію 1313 я розповідав ось в цьому ось відео. Традиційно для пригод про далеку-далеку галактику в Star Wars Outlaws нас супроводжуватиме і компаньйон. Цього разу мімімішним маскотом буде тваринка Нікс, яка пліч-опліч росла з Кей від самого дитинства. Взагалі мені дуже подобається, як зроблена постановка в грі. Від сюжетних катсцен з більш-менш цікавою камерою та емоціями, а не просто дві говорять чи голови вісімками, до анімації персонажки, бойових епізодів та взаємодії з нами чотирилапим другом. По готовим матеріалам складається враження, що люди, які роблять гру, люблять цей всесвіт і хочуть зробити цю пригоду справді цікавою та захопливою. Але є, звісно ж, і ряд побоювань щодо гри. По-перше, це донат, який точно буде в преміальній грі за 70 баксів. Друге, на що зараз найбільше заагрались гравці, це преміальні видання, де щоб отримати всі квести, вам потрібно буде відкашляти аж $110. What? Але також гру можна отримати і за Ubisoft Plus. На мою думку, якраз в деталях і ховається вся ця фігня з іграми за понад 100 баксів від Ubisoft. Мені здається, що французька компанія не хоче вам продати преміальне видання. Насправді, вона хоче продати вам підписку за 20 баксів, де включені всі бонуси від преміального видання. Таким чином, посадити вас на голку підписки і тягнути гроші не один раз, а дуже-дуже довго, щонайменше до виходу Assassin's Creed Shadows. З чого випливає третє побоювання щодо гри? На нас може чекати фантастична кількість унилих і нецікавих завдань, в яких будуть губитися по-справжньому вартісні квести. Бо, по-перше, Ubisoft славиться дрочем зі знаками питання та аванпостами, а по-друге, підписна система, до якої спонукає видавець гравців, змушує розробників створювати той контент, в якому ти будеш сидіти місяцями. Але це все тільки припущення. З ігор Ubisoft ця виглядає найбільш цікавою. Тому ставимо собі олівчиком в блокнотик позначку на 30 серпня і рухаємось далі. Dragon Age Wailguard – це нова гра у всесвіті культової ролівки Dragon Age. Під заголовок змінили з Dreadwolf на The Wailguard, але фанати не були в сильному захваті і ні, не від зміни заголовку, а від самого трейлеру на презентації Xbox. Адже по факту там реально немає атмосфери того самого Dark Fantasy, яке було у перших частин. Втім, це тільки трейлер, тому давайте дивитися, що там по самій грі. Розробники заявили, що у грі буде 7 унікальних компаньйонів, хоча брати з собою можна лише 2. Також цього разу при створенні персонажа ми можемо обрати одну з 7 фракцій. Фракції визначатимуть, які унікальні діалоги ми будемо вести, даватимуть нашому персонажу передісторію та змінюватимуть те, як жителі Тедасу реагуватимуть на нас протягом наших пригод, щоб дати можливість максимального відіграшу. Романсити традиційно для ігор BioWare теж можна буде, і цього разу будь-якого з ваших компаньйонів незалежно від статі. Після критики Inquisition автори вирішили відмовитись від відкритого світу і тепер всі локації у грі пророблено повністю вручну, як в Origin, щоб гравець не нудьгував. You don't wanna be like this. Боївка у Wailguard більш орієнтована на екшен, ніж у попередніх іграх, хоч вона і багато в чому повторює те, що було раніше. По суті, це кульмінація бойових систем попередніх ігор, але з більшим акцентом на екшен-складовій. Мені вона нагадує те, куди пішла боївка в серії Final Fantasy
з плином часу. Як і в попередніх частинах Dragon Age, ви також зможете робити вибір і обирати діалоги, які впливатимуть на розвиток подій. Колесо діалогу виглядає, в принципі, так само, як і в Dragon Age 2. Реліз заплановано на осінь 24-го року на ПК та консолях теперішнього покоління. Але все ж те, як вони намагались продати гру в трейлері, наче в геройському екшені типу Overwatch чи Вартові Галактики, взагалі не відповідає настрою старих ігор, які були куди більш похмурі, як і годиться для Dark Fantasy. Втім, гра все ще викликає багато сподівань особисто в мене, адже Dragon Age Origins була чи не найулюбленішою моєю рольовою грою. Тому записуємо блокнотик і рухаємось від темного до світлого боку цього чудового жанру. Fable – це відродження культової серії ігор, яку цього разу розроблятиме окрема команда в студії Playground Games, які подарували нам серію Forza. Цього разу в нас знову світ Альбіону, магія, мечі, феї та все, що ви так любите у фентезійному всесвіті Fable. За двигун гри було взято також рушій Forza – Forstec Engine. І я не знаю, чи це хороше, чи ні рішення на практиці. Але по обох трейлерах, які нам показали, це буде неймовірно красива і деталізована гра. Так, багатьом не сподобалась поведінка та зовнішність головної героїні. Але мені здається, що в грі загалом наратив буде доволі комічний і сатиричний. А персонажі в серії завжди були такі трохи гуфі. Той же Гамфрі в другому трейлері виглядає так само крінжово в хорошому сенсі цього слова. Тому в мене негативу взагалі не викликає ні поведінка, ні зовнішність жодного з представлених героїв. Натомість, загалом, мені неймовірно сподобалось, як виглядає гра. Трейлер стверджує, що все побачене в другому ролику зроблено повністю на рушії, і візуал викликає непідробний захват. Оточення, графіка, анімації облич та рухів – все виглядає дуже дорого і кінематографічно. Якщо вони зможуть осилити з таким візуалом і якістю величезну фентезі RPG, я буду неймовірно радий такій пригоді. Єдине, що мене по-справжньому турбує, це те, що ця студія раніше не робила такі ігри, і для Fable була створена окрема команда. А тому результат може бути вкрай неочікуваним, як в хороший, так і в дуже жахливий бік. Жах, я ж кажу, який жах? Реліз багатообіцяючої Fable заплановано на 2025 рік. Гадаю, що любов до фентезі мені привив Толкін та Пітер Джексон з фантастичною кінотрилогією «Володаря перснів». Це той випадок, коли я спершу побачив фільми і під враженнями пішов читати книги. І якщо ви любите цей всесвіт так само, як я, то раджу вам завітати на неймовірні концерти моїх друзів Люмус Оркестра та Хору Євшан, а саме на прем'єру оновленого музичного шоу «Володар перснів та Гобіт». Найголовніша зміна, яка очікує на всіх слухачів, це те, що концерт стане більш кінематографічним і динамічним. Вперше музика з «Гобіта» та «Володаря перснів» буде представлена не парою композицій, а цілим відділенням, у якому презентують найкращі твори з усіх шести фільмів. А також нові костюми, анімації, аранжування, чудові солісти, які зачарують вас піснею гномів, ну і, звісно ж, фантастичні декорації світу Середзем'я прямо на сцені для максимального ефекту занурення. Отже, 9 липня у Львові та 20 липня у Києві Люмус Оркестра та Хор Євшан чекає на тебе. Посилання на квитки я залишу в описі до відео. Від фентезі рухаємось до фантастики, адже Microsoft презентували замість шостих гір приквел під назвою Gears of War E-Day. Гра розповідатиме історію зародження дружби між Маркусом і Домом, досвідчених ветеранів маятникових війн, конфлікту, що тривав ще до початку основної серії ігор. Однак потрібно розуміти, що це крок назад в контексті всієї історії, що означає, що жоден з наших героїв не має багаторічного досвіду боротьби з сараною. Тому загроза цієї гри буде для них свіжою і новою, хоч ми і знаємо, чим все, по суті, закінчиться. Ідей не буде перезапуском чи спін-оффом серії, мабуть, саме тому всі інсайдери в один голос говорили про Gears 6. Але на практиці ми отримали, по суті, Gears 0. Попри те, що мені подобається серія шестернів, особливо перша трилогія, все ж четверта частина з утриманням аванпостів через кожні 2 метри гри і п'ята частина, яка наче сама не знає, куди завела всю франшизу, мені, чесно зізнаюсь, не дуже сподобались. Особливо четверта. А тому мене дуже турбувало, чи зможуть розробники зробити достойне продовження / завершення історії в шостій грі. Але, як бачите, вони обманули мої очікування, причому в кращу сторону,
сторону, бо взялись за приквел. Тому сподіваюся, що в цій передісторії вони все ж не налажають, бо для створення крутого бойовика з хорошою душевною історією в них всі карти на руках. А тому очікуємо нові Gears of War найближчі півтора року і рухаємось далі. Doom Dark Ages – це ще один приквел в даній підбірці, але цього разу до перезапуску Doom 2016 року. Дія третьої частини розгортається у середньовічному похмурому фентезійному світі. Цього разу Doom Slayer буде боротися не за людство, а за богів і царів, про яких згадується у трейлері. Ми – лише пішак у руках могутніх істот, які використовують нас для боротьби з силами пекла. Також у своєму дебютному трейлері гри id Software продемонструвала нове спорядження. Наприклад, щит, який працює як бензопила. Його також можна кидати як бляха щит Капітана Америки, що потім повертається до вас як бумеранг. Також нам показали зброю під назвою Skull Crusher, і вона використовує шматочки перемелених черепів на кшталт безлічі дробинок, що розлітаються в різні боки. Також показали класичну зброю серії Railgun, але в Dark Ages вона називається Rail Spike Gun, оскільки стріляє великими шипами. Ну і тепер навіть в Doom є репост. Сука. В одному з інтерв'ю креативний директор студії порівняв ігролад Doom Eternal та Dark Ages словами, що Doom Eternal піднімалася в повітря, і ви були схожі на винищувач F-22. Будь ласка, прийшліть нам кілька таких в Україну, дуже треба. В Doom же Dark Ages ви будете відчувати себе танком Абрамс. Теж, будь ласка, прийшліть нам побільше такого треба. Іншими словами, гра значно сповільнить свій темп і, мабуть, не буде більше настільки вертикальною та динамічною. Саме тому Doom Dark Ages аж на шостому місці, бо мене трохи турбує, що по трейлерах Doom явно втратив темп і став більш повільним та розміреним. Знову ж таки, це все ще виглядає дуже круто, і мої побоювання можуть взагалі не справдитись. Але все ж вони є. Реліз запланований також на 2025 рік. Сподіваємось, не перенесуть. Silent Hill 2 – це гра, яку я люблю всією душею і вважаю її без перебільшення найкращим психологічним сурвайвал-горором всіх часів. А тому я неймовірно радів, коли дізнався, що готується до релізу ремейк від Bloober Team та Konami. Історія гри знову поверне нас на туманні вулиці Тихого Пагорбу, де ми побачимо оновлену історію Джеймса Сандерленда та його дружини, ще й з українською мовою. І якщо чесно, то ця гра спочатку мала мати місце для мене щонайменше в трійці лідерів. Адже перший кінематографічний трейлер викликав непідробний захват та інтерес до гри. Але все ж після останнього на сьогодні трейлеру, на жаль, Silent Hill 2 викликає в мене певні побоювання. І ні, справа не в зовнішності персонажів, до якої знову примудрились докопатись. З виглядом та й навіть анімаціями облич в мене немає особливих претензій. Але ось загальна трішки бюджетність гри стала в певних аспектах виразнішою. Це добре помітно в анімаціях головного героя, саме рухів, його замаху зі зброєю ближнього бою, відкривання дверей, ходьби та інших маленьких деталях. Адже в той час, коли все оточення в грі зроблено надзвичайно якісно і правдоподібно, сам герой та й інші дійові особи, включно з монстрами, немов трохи вибиваються по якості виконання та постобробки. Втім, залишається також великим питанням, чи зможе польська студія відтворити геній оригіналу з усіма підтекстами та глибокими сенсами. Бо якщо вийде якісна історія, достойна оригіналу, то проблеми з візуалом для мене перейдуть в статус не більше, ніж придирки. Все ж анімації, які трішки підкосили враження, це не привід хоронити гру в жодному разі. Навіть якщо вони зостануться такими ж, але гра буде виконана на високому рівні у всіх інших аспектах, особливо що стосується історії, я буду на сьомому небі від щастя. Іншими словами, я все ще дуже нахай хайпі стосовно цієї гри. Саме тому вона є в цьому списку. Плюс, нагадаю, в ній буде текстова українська локалізація. Але знову ж таки, чи зможе Silent Hill ремейк повторити успіх ремейку Resident Evil 2, покаже тільки час. Реліз заплановано на 8 листопада на ПК та PlayStation 5. Indiana Jones and the Great Cycle для мене стало неочікуваним бенгером від Microsoft і Machine Games. Хоч ти зарили проєкт вже давно, все ж я не міг подумати, що гра виглядатиме настільки вражаюче та видовищно. Немов гра, яка надихалась Uncharted'ом, який в свою чергу колись надихався іграми про Лару Крофт та фільмами про Індіану Джонса.
Коротше, велике коло замкнулось. Microsoft не поскупились на ліцензування акторів, а тому персонажі виглядають так само, як в фільмах, і це неймовірно круто. Адже дія гри Indiana Jones and the Great Cycle відбувається між «У пошуках втраченого ковчега» та «Останній хрестовий похід», тобто в 1937 році. Гра розпочнеться в культовому коледжі Маршалла, американському університеті та гуманітарному коледжі в Бетфорді, штат Коннектикут, де доктор Джонс викладає як професор археології. Звідти Індіана отримає нову зачіпку для своїх досліджень і помандрує в пошуках відповідей по всьому світу. Від Ватикану в Римі до єгипетських пірамід, від Гімалаїв і ще далі. Геймплейно ж це проєкт, в якому ви зможете обрати, як краще вдіяти. Проходити рівні напролом з пістолетом та батогом, або ж по стелсу, не привертаючи увагу санітарів. І загалом враження від побаченого зараз дуже потужні. Виглядає так, наче це та сама пригода про тих самих героїв, що й у фільмах, просто в іншому форматі, але з неймовірною любов'ю до першоджерела. Тут і жартики в стилі інді, і батіг, і карколомні пригоди, а сам продукт виглядає якісним, дорогим і чудово пропрацьованим. Коротше, все на найвищому рівні, принаймні з того, що нам показали. За реалізацію я, якщо чесно, взагалі не переживаю, бо це як-не-як Machine Games, які подарували нам чи не найкращі сюжетні шутери від першої особи зі своїм перезапуском Wolfenstein. Тож, тут однозначний лайк і чекаємо реліз десь наприкінці цього року. Перед трійкою лідерів я вважаю, що необхідно згадати про ще ряд крутезних ігор, які не потрапили в мій список найкращих, але, можливо, потраплять у ваш. Новий проєкт від Кіїчіро Тоями під назвою Slitherhead – це дуже незвичний і інтригуючий концепт, але, будемо чесні, з доволі бюджетною реалізацією на перший погляд. Тому поки що спостерігаємо. Phantom Blade Zero – це ігри, які дуже схожі на Souls своїми ігроладними роликами і дуже очікувані багатьма фанатами цього піджанру та слешерів загалом. Сподіваюсь, хоча б одна з них виправдає очікування гравців. Sid Meier's Civilization 7 також нещодавно була анонсована. Але проблема в тому, що в цій грі досі немає України, що, як на мене, злочин. Це зрада! Але про це ми поговоримо якось в окремому відео. У відповідь на нінтендівського Маріо, Sony випускає нарешті велику гру про власного маскота Астробот. Гра обіцяє бути дуже цікавою та різноманітною, а що найголовніше, в ній буде текстова українська локалізація. І, до речі, продаж цієї гри може і, скоріш за все, повпливає на те, чи будуть в інших іграх Sony українські субтитри, тому майте це на увазі. Щодо наступної гри, то знаю, Падон дуже на хайпі стосовно Life is Strange, тому я мусив додати прямий сиквел в цей перелік ігор, щоб він мене не забанив. Але для мене є маленьким дзвіночком те, що пряме продовження першої гри розробляє все ж не Dontnod, творець оригіналу та сиквелу, а розробник приквелу з підзаголовком Before the Storm, тобто студія Deck Nine. Ну, але подивимось. Також я помітив, що на теренах інтернету фанати LEGO ігор доволі тепло прийняли LEGO Horizon, але, на жаль, я не являюсь фанатом серії ігор LEGO, тому вибачте. Assassin's Creed Shadows – це, мабуть, що найскандальніша гра в серії, хоча, якщо чесно, я не розумію аж настільки роздутої проблеми, адже Assassin's Creed ніколи не була історично правильною, особливо згадуючи ту ж мітологічну трилогію. Але, мабуть, фанатам серії видніше, на що ображатись. Metal Gear Solid Delta теж виглядає класно, але на релізі не зрозуміло, чи вдасться реалізувати хороший ремейк з таким надзвичайно глибоким і цікавим першоджерелом. Ну і бодай не посоромити його. До речі, така ж сама історія у випадку Silent Hill 2. Від Evolve, якщо чесно, нічого не чекаю, бо не глибоко знайомий зі всесвітом Pillars of Eternity, а тому подивимось на релізі. Чи буде це така ж прохідна гра, як Outer Worlds, чи проєкт на віки, як Fallout New Vegas. Light No Fire – це мій особистий фаворит від критик світів, бо розробники No Man's Sky показали, що вони свої ігри не кидають і доводять до кінця задумане, щоб там не було. Perfect Dark дуже красива і інтригуюча, наче Deus Ex і Mirror's Edge в новій обгорці. Плюс сама серія ідеальної темряви є доволі популярна у вузьких колах. Щоправда, мені показане схоже на пререндерений ролик, як колись ми бачили подібне зі Stalker 2. Плюс безліч чуток, що гра ще буквально кілька місяців тому була у виробничому пеклі і майже не розроблялась. Тому це не дає сподівань, що гра вийде в найближчий 1-2 роки. Та ж історія, на жаль, із Silksong. Мене немає сумнів, що Hollow Knight Silksong буде фантастичний і достойний сиквел. Але в мене є сумніви, що нам варто розкатувати губу на швидкий реліз. Фух, це те, що я задав по пам'яті, але я точно щось забув, тому напишіть, будь ласка, в коментах, що саме.
а ми тим часом підбираємось до фінальної трійки нашого списку. Kingdom Come Deliverance 2 – це гра, яку, мабуть, кожен українець мріяв побачити, але про стародавню Україну. На жаль, такого в нас поки що немає, тому будемо насолоджуватись пригодами в стародавній Чехії, але з українською текстовою локалізацією. Історія Kingdom Come Deliverance 2 – це пряме продовження історії Генрі. Проте написана вона спеціально так, що новачкам буде зручно починати проходження навіть сиквелу. Як зазначає Даніель Вавра, креативний директор гри, те, що вони роблять в KCD 2, це те, як вони хотіли зробити в першій грі з самого початку, але не могли через відсутність досвіду в подібних іграх та, звісно ж, відсутність ресурсів для створення такого амбітного проєкту. Проте вони довели в першу чергу собі, що концепт їх доволі нетипової екшн-ролівки працює і вартий уваги. Тож тепер вони з чистою душею піднімають планку до тієї, яку вони завжди хотіли реалізувати. Kingdom Come Deliverance 2 значно більша в розмірі, аніж оригінал. До прикладу, в першій грі було близько 3 годин катсцен. Тепер в грі буде понад 5 годин таких роликів. Так само світ гри став вдвічі більшим, ніж раніше, а сама історія значно довша і епічніша. Перша Deliverance була про проблеми дрібної шляхти з бандитами в їх селах. Тепер же в сиквелі на нас чекають історії про проблеми королів. В грі буде значно швидший темп, багато екшену, веселощів, пригод та й загалом енергії в порівнянні з оригіналом. Бойова система також покращилась, але залишилась історично автентична. Коротше, не буду повторюватись багато, бо в мене є окреме відео на каналі про сиквел. Можете глянути після цього відео. А тим часом ставте відмітку в календарі на осінь 2024 року. Друге місце – це гра, про яку відомо мало і багато водночас. А саме Death Stranding 2 від без іронії геніального Хідео Коджими, принаймні на мій погляд. Свій час мене дуже сильно полонила перша гра в серії. Своєю нестандартністю, глибиною, сюжетом та ось цим ось ефемерним відчуттям потоку, яке поглинає тебе у світ гри з головою. В другій частині на нас знову чекає Сем, Фреджайл та навіть Гікс з першої гри. Але куди заведе нас історія, сказати поки що важко. Знаючи Коджиму, є великий шанс того, що грати за Сема нам доведеться далеко не всю гру. І в якийсь момент сюжетний твіст дасть нам кермувати Фреджайл, подорослішою Луїзою або дерев'яною лялькою. Коротше, дуже чекаю і, якщо чесно, не хочу особливо вникати в деталі історії та спойлерів двійки, щоб насолодитись кожним сюжетним твістом безпосередньо під час проходження. Чого бажаю і вам, адже гру заплановано, за чутками, на літо 2025 року. Ну а на першому місці в мене маленький чіткод. Бо очевидно, що для всього світу найамбітнішою і найкрутішою грою точно є GTA 6. Бо тут без варіантів. Нова гра від Rockstar – це культовий феномен, і мені самому дуже і дуже цікаво, що в них вийде цього разу. Але для українців, і мене зокрема, а також багатьох фанатів серії по всьому світу, найочікуваніша гра є – це, очевидно, Stalker 2. Зізнаюсь, я не є прям фанатом серії, мені просто подобається атмосфера і загальний вайб гри. А також те, наскільки вона була крута і технологічна у свій час, залишаючись попри все українською грою. До того ж, мене неймовірно захоплює культ навколо Сталкера і дуже цікаво, куди заведе нашу індустрію цей проєкт і чи дасть він необхідний поштовх всій українській ігровій індустрії. До речі, за дослідженнями, Сталкер 2 зараз найочікуваніша гра цього року на Xbox. А тому, враховуючи, що GTA 6 вийде в 25-му, а Сталкер 2 вийде в 24-му, то логічно їх обох поставити на перше місце. Щоб дізнатись більше про GTA 6 або про Stalker 2, клікайте на одне з цих відео. Тут вся відома інфа по шостій GTA-шці, а тут розбір останнього трейлера Stalker 2. Хоча про все, що відомо по Stalker 2, теж є на каналі відео, але його вже самі пошукайте. Ну, а на сьогодні це все. Дякую за перегляд, підписку, лайк, підтримку. До зустрічі і дай Боже!